Я сьогодні хочу підняти надзвичайно важливе питання. Я буду говорити про фронт, який відкритий проти української армії в Верховній Раді. Це дуже велика проблема. Є група депутатів, яка принципово не підтримує закони, направлені на потреби української армії, які йдуть від Комітету з нацбезпеки і оборони. Причому не розглядаючи суть законопроекту, просто принципово не підтримують. Це не можна інакше назвати, ніж фронт відкритий проти української армії. Чому? Тому що ці питання не стосуються ніяких фінансових інтересів. Ці питання не стосуються жодних політичних інтересів. Це законопроекти, які намагаються поліпшити стан української оборони. І тому це просто незрозуміло, чого цілий перелік депутатів прийняв для себе рішення, щоб блокувати прийняття будь-яких законопроєктів, не розглядаючи їхню суть. Сьогодні демонструє, сьогоднішнє голосування в Верховній Раді це чітко задемонструвало. Я хочу нагадати, сьогодні ми приймали законопроєкт стосовно резервістів, який стосувався, щоб сім'ї загиблих резервістів отримали матеріальну допомогу від держави, як отримують сім'ї загиблих військовослужбовців, як отримують сім'ї загиблих міліціонерів. Таких в Україні більше сотні. Це, зокрема, стосувалося їх дітей, які не отримують пенсії по загибелі годувальника сім'ї, по загибелі їхнього батька. Мої діти отримують щомісяця 5 тисяч гривень цієї пенсії. У нас є цілий перелік сімей, людей, які загинули, захищаючи цю Україну, які не отримують пенсії. Причому загибель батька змогла статися і рік тому, і півтора року. В основному це були в перші місяці війни. І ці сім'ї, їм держава нічим не допомагає. Тому що не прописано в законі допомога сім'ям загиблих резервістів, бо резервісти не мають статусу військовослужбовця. І коли сьогодні ми голосували такий серйозний законопроект, знов-таки проявилася ця група депутатів, яка принципово завжди не голосує будь-які законопроекти, які стосуються армії. Я хочу тут сказати одне прізвище – Пинзенник, який, зокрема, не підтримав цей законопроект. Він написав «утримався», він натиснув кнопку «утримався». Тобто він не вважає, що герої, які загинули за Україну, їхні діти повинні отримувати пенсії. І чому я розказую це пенсії? Це прізвище називаю Пинзенник. Тому що якраз Пинзенник в цьому переліку депутатів, які принципово не підтримують законопроекти, які йдуть з Комітету з нацбезпеки і оборони, не розглядаючи їхню суть. Тобто як можна було не підтримати навіть такий законопроект? Але це далеко не одне прізвище і далеко не повний перелік проблем стосовно законопроєктів з цього комітету. Сьогодні також розглядалося два дуже важливі законопроекта. Перший направлений на боротьбу з пияцтвом в армії. Знов-таки, сьогодні у Верховній Раді не знайшов підтримки законопроект, знов-таки, тільки для внесення в порядок денний, стосовно того, щоб звільнити штатний розклад від дезертирів. Що я маю на увазі? У нас в армії числяться в штаті мертві душі, тобто це особи, які знаходяться в бігах. Але вони в штатному розкладі. І завдання цього законопроекту дуже було просте. Щоб тих осіб, які знаходяться в розшуку, звільняти в запас. Не позбавляти статусу військовослужбовця, а звільняти в запас, щоб за цей статний розклад можна було призначити абсолютно реальну людину. Цей законопроект також не був внесений в порядок денний. І причому блокують це одні й ті самі особи. Тому я зараз назву ці прізвища. Особа, яка найбільше блокує законопроекти «Потрібні армії», це Безбах. Пан Безбах, депутат Безбах з позафракційних. Це депутат з БПП Новак на другому місці. Більшість законопроєктів, які потрібні армії, вона також принципово або утрималась, або проти, або не голосує. На третьому місці йде Тимошенко Юлія. На четвертому місці йде Кісе. На п'ятому – Міщенко, Власенко, Чумак, Немиря, Сотник, Заліщук, Гуляєв, Євтушок, Климпуш-Цинцадзе, Лєщенко, Пинзенник. Це ті особи, які більшість законопроєктів, які потрібні армії, не голосують.